Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Секретар ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов в ефірі 24 го каналу несподівано та з гумором відреагував на питання про те, навіщо росіяни копають так багато окопів. Державний діяч жартома закликав окупантів копати ще більше і глибше, перерахувавши області, де саме варто зміцнювати оборону на озвучену журналістку. Інформацію про те, що армія РФ будує багато оборону, Олексій Данілов відреагував так: нехай копають чого чекати, нехай копають як найбільше і якнайширше, і як найглибше. Секретар РНБО України в контексті. Еккісті копання окопів запропонував росіянам робити це на своїй території, перерахувавши міста РФ. Росія велика, є де копати, є курс, Білгород, Москва, Тамбов. що там ще тула, нехай копають. Я можу сказати, що скільки б вони не копали, це їм не допоможе. Ми виконаємо своє завдання, яке зараз стоїть перед нашим суспільством, нашою нацією, і вони підуть з нашої території, підуть усі без винятку, бо по-іншому не може і не має бути. А по-друге, це питання справедливості, впевнено, заявив український політичний діяч. Раніше Данілову Твітері повідомляв, що у Росії триває дорога. Хвиля прихованої мобілізації. Будь-який хід Путіна погіршує його позицію. На Росії триває друга хвиля прихованої мобілізації, примушення до підписання контрактів, формування так званих національних батальйонів, реклама мінвбивства РФ. Поставлені результати не досягнуті. Кремль стоїть перед вибором між необхідністю оголошення мобілізації та загрозою внутрішнього невдоволення, зазначив він за словами Данілова. Будь-який хід Путіна погіршує його позицію. Також раніше Данілов коментував втрату Росією їхньої суперракети Кинжал. Російська Федерація була шокована. На від вдалої ліквідації балістичної ракети «Кенжал» у небі над Києвом в ніч на 4 травня, за словами секретаря РНБО, РФ марно вважало свою балістику невразливою для систем ППО, адже американський «Петріот» неприємно здивував ворога. Для росіян це був шок, адже вони вважали ракети кенджалу такими, що неможливо збити. Тому розуміємо, що небо у нас захищене, зазначив він. Також він вказав, що системи «Петріот» здатні бездогано працювати не тільки по «Кенжалах», але й ефективно збивати інші цілі. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі підписуйтесь. На канал. переможемо разом.